Привіт всім, мене звати Олексій, а я з Херсонської області з міста Каховки. Зараз знаходжуся в Абу-Дабі, давно хотів тут опинитися. І нарешті я вже тут, як 9 днів, працюю в Бентлі. Все в мене добре, чув потроху англійську мову, планую на цьому не зупинятися. Вам раджу сюди приїхати, повчити англійську, подивитися інше життя, подивитися на власне життя з іншого боку. В общем, приїжджайте, нічого не бійтеся, все буде добре. Гірше, ніж в Україні, не буде, це точно. Дякую. Скажи, будь ласка, наскільки важко було тобі пройти співбесіду? Співбесіду я прийшов, я не знаю, це треба питати в менеджерів компанії Work & Travel, з якого разу, тому що маю дуже слабу англійську мову, але з моїми знаннями англійської все-таки Тарас мені допоміг, все в нас добре вийшло. Я думаю, все добре, залишилось тільки покращити на практиці і збільшити свій запас слів. А скажи, як тобі взагалі подобається працювати в Бентлі? Наскільки команда, яка вона? Команда дуже дружна, багато українців, багато хлопців, дівчат з Росії. Всі дуже дружні, всі друг другу допомагають. По 1000 разів на день чую «excuse me», «sorry». Такого в Україні ви ніде не почуєте і ніде не побачите. Це я вам гарантую. А акомодейшени які взагалі? Акомодейшен добре, але треба враховувати те, що живуть хлопці. Хлопці як хлопці. Я маю надію, що у дівчат трошки чистіше, трошки краще. Але це залежить напряму від хлопців, дівчат і людей. Якщо можеш, скажи, будь ласка, чим ти саме займався в Україні? Яка твоя історія? Я пропущу, мабуть, це питання, тому що останнє моє місце роботи було частна підприємська діяльність. Я займався продажу, оптовою продажу, роздрібною. Торгував джинсами. З Китаю, з Росією, зі всіма. Тобто не жалію, 9 днів тут знаходжуся, і не жалію, що кинув. Круто. Скажи, будь ласка, які тут перспективи ти думаєш можна? Перспективи зараз зайти? Бачу тільки одну – вчити англійську мову, а далі вже шукати щось для себе більше, більш прибильне, більш комфортне і так далі, тому подібне. Тому що зараз я тільки 9 днів тут. Ще, я думаю, рано говорити про якісь перспективи, тому що дуже слабка англійська мова. А що ти можеш побажати людям, що зараз шукають роботу? Що бажати? Переборіть свій страх, йдіть сюди і спробуйте нове життя. Супер, дякую. Покажи, будь ласка, саме заклад. Окей, це Бентлі, це вхід, але це не головний вхід. Це вхід зі сторони готелю «Розервуд», якщо я не помиляюсь. Хоча б так трошки, якщо можна. Це вхід, це наш заклад. Сьогодні не дуже багато людей, тому що понеділок. Більше людей на вихідні, коли четвер, п'ятниця, трохи в суботу. Яка тут їжа взагалі? Їжа різноманітна, їжа це взагалі французький ресторан, французька кухня, тому багато нових слів, які я навіть не розумію. Окей, думаю, далі не будемо йти, бо там начальство, щоб не бачило, що ми проводимо роботу. Все, дякую велике тобі за інтерв'ю. Приїжджайте, бачите Олексія. Маю надію побачити себе на сайті.